Всім привіт, друзі! Як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, з цікавими. Ну ви власне в курсі. <клес> ну і що ж, ми увійшли в новий рік. А, чесно скажу, я не втомлюсь повторювати, що, чесно кажучи, це не більше ніж дата в календарі. Зараз для на мій погляд, вона зараз продовжується 24 лютого і продовжується просто рік, коли почалася війна. А закінчиться цей рік, тоді, коли ми виграємо. От, власне, і все. Але тим не менше, цей календарний рік все одно розпочався з точки зору різноманітних подій, які мають в ньому відбутися. І тепер давайте повернемося від пафосу і патетики до цілком конкретних речей. В новорічну ніч президент Зеленський виголосив красиву промову, там красиві речі, багато то плакав, я знаю, під цю промову. От, не згадав він, може, і правильно, що в такий момент не треба було про це згадувати, але не згадав він про те, про що варто було б згадати, особливо, коли він сказав, що от ми збираємося йти в ЄС. І здавалось би це так добре. 3 лютого, буквально за місяць, у нас буде саміт ЄС Україна в Києві. Все так хорошо і прекрасно. Люди з Офісу президента і кабінету міністрів, чесно кажучи, я їх не дуже розрізняю. Заявляють, що ми вже виконали всі вимоги для Євросоюзу. Ну не зовсім все так легко і просто, друзі, м'яко кажучи. І є у нас знову та сама велетенська проблема з тою самою судовою реформою. Ну і тим більше, у нас там назрівають дуже трешові речі. Це перманентний стан судової системи, треш угар. Ну а про всі ці трешові речі розкажу вам не я, а людина, яка в них шарить вже дуже-дуже давно вже майже 10 років. Е -е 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 ви цю, шановну пані, могли бачити по наших сатиричних разом, звичайно, з наших спільних ефірах проєктах. Але, звичайно, то таке. Насправді вона людина, яка займається судовою реформою. І не тільки нею, але ну вона у нас спец по цим питанням. і Це Наталія Соколенко журналістка, радіоведуча, телеведуча. Громадська активістка, хоча громадська активістка це вже звучить як лайка. Не буду я тебе так називати. Ну, чому. Слово активіст, а куди слово активіст взялося, скажи мені? Із тюрячки? Коли, знаєш, там, типа, Зек починав сотрудничати з адміністрацією і в ЧВК Вагнера, і туди активіст. Шучу. <півит> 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 <Активісти>. <півит> не знаю, не знаю. Но я маю на увазі, що волонтери це ж теж активісти. Волонтер це волонтер, Активіст це активіст. Це мухи з котлетами не треба змішувати. Ну, ти... часто це люди, колишні активісти, тепер волонтери. А в майбутньому, я сподіваюся, волонтери стануть. Ну, я сподіваюся, що багато з них піде в політику і в місцеву. Що і... ти так нас не любиш, Наталка, скажи? А... Ну, а хто піде? Як хто? Зеленський? Юзік піде, Лисий піде. Нормально? Ні. Трухі, трухін ніт, піде. Ні, не норма. Там, ну, трухін, там трухін, напевно, вже нікуди не піде. Серйозно, Наталка. Ну суд же є. І що? А його телеканал Рада і єдиний телемарафон піарить. Кожен день він там ходить. То він там цукерки дітям роздає, і, то, то там до гуманітарку возить. Номер один зірка в марафоні. Ти здиву, я просто Я... в силу того, що я працюю що в радіоверсії? Я це дивлюся. Значить, є такий народний депутат від слуг народу Селімчук. <ресу> це тому, що ти не дивишся марафон. Якби не дивився, я так розумію, його кудись просувають напевно, чи на міністра аграрної політики. Він кілька разів на тиждень виходить ну, в таких дуже куметних прикидах. Недавно в нього була така зелена кофта з яскраво яскраворежевими ну, забрендована. Ну, ти тим, ну, це просто ну, він фанат гурту Балінцяна. Я була, я навіть сфотографувала. Я була заскочена, ну думаю, ну блін, як же ж так? Так, от. І він розповідає: українці люблять цибулю вживати. Розумієш? Ну став же там крапку, люблять цибулю. Далі українці люблять капусту. А фермери, попри все, саджають і цибулю і капусту. Ну це ні одної. І слухай, я про от оце зірка телемарафона, Солімчук? Солімчук. А на Хрещатику досі висять лайтбокси з його рекламою ні о чому. Так і називається Ні, о чому? Ну там про цибулю, щось такому роді. Будемо так, це... кушати цибулю, багато так, да? і це, це печально, але це демонстрація того, що звісно не можна цій публіці лишати владу. Ну тому що ми і без них прекрасно знаємо, що українці люблять цибулю вживати. Розумієш, не просто так, вони люблять вживати. Ну це чи нічого, Наталка? Знаєш, він ми розказували в чорному стрімі, коли депутат теж від слуги народу на прізвище Нагарняк, ніякого стосунку до футболіста колишнього збірної України. Не той нагарняк, я одразу попереджаю інший, хоча теж цей додумався там людям в родині загиблого привезти прострочену гуманітарочку і так далі. Ну тут багато історій можу розповісти. Але ну менше з тим, а то опять кажуть, що ми тут не збалансовані, не об'єктивні. Що значить нема балансу думок? Де Юзік? Де Юзік? Щоб прокоментувати наші брудні. Наклипи. Але я все-таки пропоную спочатку перейти от до тієї теми, якою ти фахово займаєшся, а потім будемо, як завжди, всім перемувати кістки. Е, от. Ну, просто в двох словах нагадую диспозицію і передаю слово <світ> пані Наталці. Тобто, ви ж пам'ятаєте, да, друзі, у нас цей перманентний стан судової реформи вперся на те, що нам треба оновити той орган, який має право звільняти суддів, е, Вищу раду правосуддя. І от тепер, власне кажучи, все впирається в наших дорогих суддів, які мають призначити своїх. Делегатів туди. І от якщо вони їх не призначать, то вони взагалі все зірвуть чертям собачим. А якщо призначать якихось е, поганих дядь, то буде нам всім так сказати п'ята точка. Привіт, нацрада. Е, от. А то ти знаєш, да, у нас вже претензії, що не можна значить слова. Дупа казати в ефірі ні, не знала це. новина Нова ну, От кажуть, що не можна. От ну Віда. я сподіваюся, що можна. Ну а а про того, русський воєнний корабль ще можна? Нельзя, наверное, нельзя. Надо бути очень культурним, коректним і виваженим. Добрий день, шановні глядачі. Я краще нічого не буду казати, просто спіти. Тоді не має бути в розмові зараз наші про суди і судову реформу. Має бути таке сучини пі а, або да. просто помовчимо. Друзі, а зараз ми переходимо на е, включення і просто затемка. No як, як Номер 48. Ну розказамо анікдоти. Коли буде. Наталка розказує анекдот, це епічна трагедія. Тому я попросив би тебе розказати цей анекдот. Ні, він росі з російської культури не будемо. При поруч за чим ти не згадала. Вже, Коротше, розказуємо, що там відбувається, бо я так розумію, назріває величезна зрада, да? як завжди, власне кажучи. Є, є такий орган, дивний Рада суддів України. За всіма ознаками це профспілка, тому що об'єднує тільки суддів, та? а у нас профспілки у суддів заборонені. А ну, чому? А, ну, для суддів заборонені, профспілки, страйки заборонені це нормальний підхід. Вони суддя дає індивідуальну присягу. І має не групуватися там навколо вовка чи ще навколо когось. А у них вони не мають права створювати профспілки і відстоювати свої інтереси, збиватися в зграйки. Розумієш, то так і народжується судова мафія. Так коротше, є оця рада рада суддів України. І вони влаштували такий, як вони назвали, інформаційний марафон з кандидатами на членів Вищої ради правосуддя, яких і це ну дуже проблемне питання, якщо чесно, яких вже відібрала етична рада. Нагадаю, це такий орган, там три міжнародники і три наші одні органи Наталка. Де, де суди, Одні органи навколо. я вибачаюсь. І вони відбирали оце під час війни про, про, перевіряли документи. І я так розумію, що наших друзів-міжнародників ну, у них було складне завдання. Вони по закону мали дати. Ну, не, не відібрати тільки хороших, скажімо, а вони мали дати. 16 кандидатів, тобто по два кандидати на одну вакансію, не менше такий закон, і тому вони ну не, не видали найкращих, скажімо так, там різні люди. І Рада суддів України на свою голову вирішила. Їхні ну, дані щоб опубліковані, результати співбесід з етичної ради опубліковані, А вони вирішили зробити ще такий оцей інформаційний марафон онлайн, щоб вони кожен з них, цих 16 людей, прийшов і в Щоб всі інші судді, ну і, зокрема, делегати суддів, <кій> ще раз з ними би поговорили. У мене ну, питання про що? Ну, вже з ними ж поговорили, вже все вирішили. А ну моя версія, що це такий був, що ці судді мали принести якусь клятву вірності, аб'яза, який сказати, я буду захищати суддів, захищати право там на що на службові квартири чи не знаю на що там, будемо захищати від цієї конченої громадськості і так далі. Ну, напевно, ця була мета у інформаційного марафону. Але прийшла я на цей так. марафон. Він проходив у приміщенні Верховного суду, і це була просто ну, така ганьба. І знаєш, я з одного боку шкодую, що в мене того ж дня був ефір, і я не могла бути весь день слухати всі ці, всі ці бредні, але з іншого боку. От, буквально перша кандидатка на посаду члена Вищої ради правосуддя, яка буде судити всіх інших суддів, угу. бокова її прізвище я її питаю ходити на бокову да, -да, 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 да і нам це так не канарада рада суддів рада суддів дозволила пустити журналістів і ставити одному кандидату кожному кандидату по одному лише запитанню ну на моє щастя охочих слухати суддів було не так багато от Тому і я було, б не? ну були ну мало скажімо так і я поставила їй питання. кажу: дивіться, от ви хочете Вищу раду правосуддя. Попередній склад, коли до них прийшла прокуратура з проханням відсторонити, навіть не звільнити, відсторонити Павла Вовка, колишнього вже голову колишнього суду окружного адміністративного суду Києва, Аск на час слідства. Коли пам'ятаєте, були оприлюднені ці страшні плівки, записи, да. плівки, де Вовк займається корупцією, поплюжить конституцію, все по. Президентів і одного, і другого, і прямо говорить, ми тут займаємося в суді політичною проституцією, ви навіть в цьому не сумніваєтеся. І от приходить прокуратура і просить відстороніть. І Вища Рада правосуддя одноголосно відмовляє навіть відсторонити Вовка. Я її питаю, пані суддя. От ви, коли станете, ви, ви йдете до Вищої ради правосуддя, ми хочемо знати, який у вас настрій. Як ви оцінюєте це рішення Вищої ради Правосуддя, що вони не відправили вовка, хоча б ну, не відсторонила, ну, не да. звільнили. Вона починає, от, а що таке? То, що написали журналісти, ще треба перевіряти. Я кажу: алло, які журналісти? Це матеріали НСРД, негласних слай... да. лічик розшуковують, які опубліковані на офіційному сайті НАБУ. Набу. Коротше, це іде така сама мафія така сама мафія, яка була. Тобто вона навіть не намагалася е, е, зіграти переді мною ну щось якусь позу прийняти. Ні, вона знала, що її дивляться делегати суддів, які будуть голосувати, які зацікавлені в тому, щоб ця мафіозна система, мафіозна структура в суді е, в судовій системі, щоб вона збереглася. Я в шоці, наступний кандидат е, їздив в Росію під час окупації. Під час війни, вже після 2014 року, ну ребята, я не можу, ти не можеш поїхати в Росію. Тебе приймуть хочу. ні, ну ти, якщо в тебе виникне проблема, якась ну можна под... ну до родичів якихось таких ну... родичів. Ні, ну я мене там родичі. Ви ні, а ну, якби мене було, теж я не я б каже, прокляв до 10-го коліна. Ну, не Нахрен знаю, що родичі. які можуть бути там потреби в Білорусі, а я в тебе родичі в Білорусі. У мене є. Ну я їх ніколи не бачив і ну не умовно кажучи, ну виникає якась проблема. І якщо ти поїдеш у Білорусь чи Росію, тебе прокинуть прямо на навна пропусному а тут заїжджає суддя. Розумієш, і ФСБ його такий, о, український суддя, проходьте. Хліб себе. Наступна кандидатка. Це вже ті, що відібрані етичною радою, і для мене це більно. Я, Я для себе можу пояснити тільки тим, що вони змушені були все одно дати 16 цих осіб. Наступна кандидатка купила квартиру. Верніше, як мама її пенсіонерка купила 18-му році квартиру, інвестувала в ну, там, новобудові, там на виплат у мами весь дохід сукупний за рік 27 тисяч гривень. Ну, це все хабарі, це все судівські хабарі. Був один, не хочу зараз прямо називати його прізвище, щоб не драконити судову мафію. У ну, нього і так мало шансів пройти. Який, от один з чотирьох, я чотирьох прослухала, ну, вважаю, що от. Чотирьох один така пропорція і далі по прізвищах, з чотирьох один вразив просто. Манерами, інтелектом, обізнаністю і налаштуванням. В нього абсолютно правильне налаштування, і він цікавий факт, який рада суддів, яка вела представники, ну теж судді, які от озвучували питання до нього і кажуть: а чого ця етична рада, от тільки на декількох кандидатів написала позитивну характеристику, і на вас позитивну характеристику. От чого це? От поясніть нам. Ах, ви такі, типа, за. Вас похвалили. І він так інтелігентно намагається обійти це питання, а вона його знову тим присує. Ну, нормальне питання ставлять. Так, так от він е, е, п'ять разів звертався до Вищої ради правосуддя з скаргами на голову суду, в якому він працював, що голова суду намагався на нього тиснути, як mm -hmm. на суддю. Це я тобі ще раз скажу, чому ці профспілки у суддів Неможливі і заборонені не mm -hmm. тільки в нас. Судді мають індивідуально бути. Один суддя несе відповідальність за своє рішення. Ну або Логічно. за своє колегіальне. А якщо вони збиваються в зграї і їм дають там вказівки по цій профспілці, то це вже не правосуддя. Це вже не правосуддя. Ну Богдане, що тобі сказати? Я під таким враженням. І коли я хотіла ставити уточнюючі питання, або там мої колеги хотіли, що ці ведучі теж судді починали нам там затикати рот і казати: Ви не ставте таке питання, яке вже ставила етична рада. Мені довелося в перерві підійти до судді і сказати: тьотя, ви що? Ви... Собі, ви, що, ви Конституцію не читали, ви мені, журналісту, в вільній країні, де проголошена заборона цензури, свобода слова там, і так далі, так далі. Ви мені вказуєте, які я можу ставити запитання, які ні. Я що, етична рада? Вона, я ж не етична рада. Ну вони не Ну, це просто. Ну, мафія, мафія. Ми поки що. Так чекай, от я хочу зрозуміти: от Ті люди, яких ти кажеш от ведуть, це усвідомлене рішення кого? Тобто, якісь зібралися. Там сіонські мудреці суддівські вирішили просувати цих кандидатів. Чи як це відбувається? Не, ну ще раз була був, був ухвалений закон. Дуже важко він проходив, щоб цей первинний фільтр провела етична рада, яка ну, так наполовину розумі, з міжнародників на половину з українських представників, які там астрологи, суді астрологи, там у нас все кінологи, да, А там у нас астрологи. Але ж я ще раз кажу, якби вони могли відібрати тільки трьох або чотирьох, бо ну за моїми підрахунками, тільки три, там, ну максимум чотири судді вони відповідають нашим очікуванням як суспільства, яким має бути суддя. Не моїм. Просто ну це зрозуміло. На вулиці підійди і запитай, яким має бути суддя. Ну, не який знає закон, а який шукає справедливість. А О, це дискусійне питання. Справедливість Ні... не завжди є закон. Ну, Могу, закони... все, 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 я Закони 16 січня були у нас. Ну, Закони є приклад. різні, розумієш? Тому... Справедливість теж є різна. Знаєш, О, Знаєш, коли якісь долбадятли починають писати, вимкніть, будь ласка, будинок, де сільпо єдиний на район працюють, тому що нам погано від того, що у них працює світло». Це глупство. Ну це ж, це ж справедливість, щоб усіх вимикали світло. От ой. дібіли написали, а тепер ой, а не працює!» Так ти ж сам дібіл писав. Ой, води нема. Так ти ж сам дібіл писав. Ти, та, знаєш, ну справедливо історію? всі ми у, світло. у Франківську чи в Тернополі була історія, коли водоканал був заживлений на одну станцію з будинком, і сусіди все таки вимагали, Правильно. відімкнули, посиділи добу без води і сказали Ні, повертайте. А ну справедливо ж. Ну так от з точки зору, от справедливо, щоб всіх вимикали. Ну от. Так, що не треба тут, Наталка, справедливість не завжди є законність. Та, Ладно. Ну, верховенство права, тим не менше, є от цей же. Це і от от відібрали, розумієш і справа в тому, що ну є троє міжнародників. Вони ну я не знаю, як вони працювали під час війни. Коли, коли міжнародники відбирали. Суддів до Вищого антикорупційного суду, там теж не ідеальний був відбір, а набагато краще. Вони були тут, в Україні, і з да, ними да, можна да. було спілкуватися. І Ентоні Хупер, коли відбирали суддів Вищого антикорупційного суду, він розповідав а, в інтерв'ю і на співбесіді навіть суддями, що до нього перед самим початком співбесіди, о 8 ранку, прийшли детективи набу і mm -hmm. дали якусь інформацію, там ще, і все. А тут була війна, і я розумію, що не, не було можливості з ними комунікувати так, як, як, як це було? А ці представники від України, це представники судової мафії. Ну, вони просто, як тобі сказати, От я очікувань якийсь... не було. Тому, а, суду тому судова мафія, зараз. Ну, судова мафія зараз, зараз розумієш, я думаю, що вони чуть-чуть стривожені. І я думаю, у них є якісь внутрішні бадання, і це шанс, щоб вони пересварилися. І якісь... Бадання на яку тему? Бадання після того, як Павло Вовк втратив місце впливу, ну, побачимо. Ну, він втратив. Точно. Ну а що? Ну, а хто він тепер? Ну, не знаю. Суддя ж він є досі формально. А да, де він рішення своє ухвалює? Поки що ніде, нічого. Вони Новий суд до суду організують для нього. Будеш, і, наскільки я пам'ятаю, цим законом про ліквідацію Аск буде сформований якийсь там, як він там називається, Київський. Адміністративний суд міста Києва. А. Тобто, це буде фактично той же АСК, тільки з другою назвою. От. Ну от побачимо, може, скажуть друзі, ви знаєте, в цей нелегкий момент. Не все так ми просто. маємо переступити все так просто. через він... все минуле. Нам потрібні професіонали. Там він нам треба виховувати молоде покоління юристів. І в цей момент треба, щоб люди працювали. Ви розумієте? У нас не вистачає суддів. Ви розумієте, суд... судова система лежить. А це професіонал. Ну да, були певні питання. Але ж ви розумієте, ну, ще справа антикорупційному. Так, Суд рішення прийняв? Ні, та людина простоє. Де як ви можете? Що ви зробили під час війни? А людина працювала, і оце от. Це вообще міжнародна мафія не нас тисне, щоб наш суверенітет забрати, як ви можете? А? І все нормаленька, слуги народу, слуги проголосують. Так не буде. Лінійно не, не ладно. буде. Розумієш, я чому ще думаю, що що вовку нічого вже не світить. Він же із Зеленського на на тих плівках. Uh, як це культурно сказати, щоб Нацрада uh, не, не, не зробила зуважень? Дуже принижує і висміює Зеленського. Слухай, чоловічок полезний. А Зеленський ну як уже ж, ну значить, не настільки полезний, оскільки все таки це ж законопроект Зеленського oh, був невідкладний про ліквідацію. Не вправити, ОСК. Від Верховної Ради, а? А? Як тобі варіант? От це буде реально судять. Нарада не проголосує. Та, чого це раптом? Скажуть, «надо» й проголосують, а що? Ти бачив історію з спробою звільнити Пацкана головою Рахункової бачив. палати. Ну не ж звільнили? Ну що звільнять все одно, не хвилюйся. Ну, це його. вже показник, що Верховна Рада не все голосує. Коли буде «надо», все вони проголосують. Є є сер. Все буде хорошо. Гетьман ну, сказав, будемо я Я лишуся голосували. при своїй думці, що не всі рішення проходять. Але сумні частини зможуть можуть чекати в цьому плані після перемоги. Так от про суддів. І я от думаю, що з цим робити зараз? Ідуть е, корупціонери, е, люди, які е, можуть виявитися зрадниками, оскільки вони їздили на окуповану територію ФСБ, е, на російську територію в Крим і ФСБ прекрасно знали, що ну, до так, них заїжджає суддя. Це суття. Були агенти ГУР, от як Шевченка, так? Да? Або як Допкін, от ми з тобою, ага. оце от на хороших людей, а людина може їздила кримський міст підривати. А? Він був учасником спецоперації, а ти оце зараз на нього, це наклепи свої лєш. От як завжди, ти, Наталка, от як ти можеш? Ганьба тобі. А люди Ах. працюють заради державоньки нашої рідної. Докази де? Докази чого? Що Допкін працює що, фотки не бачила ще за вересень? Так, да? уже ж фотки ж, уже ж, народний депутат Ярослав Юрчишин де А може, він в секретному спецпідрозділі? І просто настільки секрет, тому що навіть міноборони не знає Наталка, а це просто фотографії. Розчарую тебе, і я й я сама розчарувалася. Чесно кажучи, не те, щоб я сильно вірила, що Допкін е, пішов служити. Ну але мені здавалося, що ну я би на його місці би пішла. Ну може його не взяли. Ну, подумали, що там забагато білої речовини вже в мозку замість сірої, і тому подумали, ну нафіг, куди його в танк саджати, там же це ж техніка, розумієш. Просто, може, він відповів, знаєш, там командир там, щось йому наказав, а він що ти чвякаєш, Ні, Що у тебе текст по-дибільному написаний, він так я думаю, він сказав йому. Так, що з судами і оця, оця публіка, яка їздила в Росії, яка записувала свої крадені закрадені гроші квартири на маму пенсіонерку, і так далі, от вона буде представлена, так сказати, на з'їзду вони проголосують і все, і типу, ну от от судді висунуть своїх кандидатів, і вже все ніякого фільтру не а Ці ребятки підуть в РП точно так так. Це вже все там. Дивися, Балді. як я ж була на минулому з'їзді суддів, і ми, як журналісти, дістали прямо на з'їзді суддів погоджений список. За кого треба голосувати до Вищої ради про суддя? Угу. А від там є такі суддя у відставці, які приносить кожного разу цей список. Ми кожного разу цей список викриваємо, друкуємо. Я навіть встигла добігти до українського радіо, вийти в ефір і сказати, що зараз от погоджений список суддівської мафії, Ці делегати з'їзду нещасні недобиті, будуть в таємному режимі голосувати. Ви їх обрали і присягу одразу приймають. І причому один суддя. Він злякався приїхати на з'їзд суддів, на нього був ну, вагон компромату, і він сказав, що в нього ковід і включався на з'їзд суддів по скайпу, ну, щоб ми його журналісти не заловили в кулуарах і все. І він по скайпу присягу прийняв. Розумієш, з'їзд суддів за нього проголосував, та й ми голосування. Тобто оце в січні буде, здається, 23 січня. Вони із 16 оберуть, і це ще позитивний сценарій. Вони оберуть, наприклад, найгірших. І Вища Рада правосуддя стане хоча б органом повноцінним. Ну і що далі? Ну, далі? Далі розумієш? А далі крутимо педалі. Да? Угу. Ну, все-таки, коли працює орган, і ну, на нього можна може бути там громадськість тиснути, може тиснути правоохоронні органи. Мені здається, все-таки, хоч поганенька вища рада правосуддя, це краще ніж взагалі. Тому що навіть зараз суддів зрадників не можна ж під варту взяти. Розумієш, тому що на це треба дозвіл yeah. Вищої ради правосуддя. Тобто, коли зовсім нема конституційного органу, це гірше. На жаль, і чесно кажучи, твоя розповідь мене. Ні, ну як, ну понятно, можна ж сказати, що просто там ти проклята Саросятня, а я просто зрадофіл, нам нема чим зайнятися, от того, замість того, щоб тільки значить, вірити і, і вірити. Ми оце обговорюємо такі речі. Е, ну, знову ж таки, в мене просто таке питання, ну, от я все хочу, от я ніяк не можу добитися ні від кого відповіді. От ми постійно використовуємо термін Судівська мафія, да? Ну, раніше ми все завжди зводили до прізвища Портнов. І це було напевно правильно. Партнов кивало в дві людини, які, в принципі, в основному керували, тому що вони підбирали, розставляли людей і так далі. Я так розумію, що за останні е, десь 2-3 роки, все-таки, ну скажімо, ці люди свій вплив втратили. Ну тобто, є якісь особисті зв'язки, безумовно, але чесно кажучи, якщо зараз партнов комусь подзвонить, ну і що. Ну, тобто, да, він, звісно, зміг виїхати, але синочок, наприклад, його патруголовка вже. За те, що він виїхав під виглядом волонтера, наприклад, і. Ну, це уголовка насправді, кримінальна справа. От. Ну, тобто, я вже не думаю, що Портнов повернеться до України, чесно кажучи. Хоча хто його знає, не треба від цього зарікатися. Хоча я хочу подивитися на це, як. Ми ж вже раз бачили це епічне повернення. Ну так, я б хотів би подивитися, як ця а... людина. Нацрада, нормально? все окей? Страшного, о, да? о, о. Все як нормально, матюкаємося. Роги, Роги, як показати. А, <рес> якусь іретичну в тебе на то вийшли, наталка. <рес> да. Я до чого веду. Хто така суддівська мафія? Там є якийсь центр прийняття рішень? Чи вони як якийсь там знаєш, грібниця, яка на відчутті там якихось своїх вібрів відчуває, ні, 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 що треба робити? Як це... це відбувається? Голови суддів. Поясни. Поясни, от хто це люди, хто приймає рішення uh, про от цей треш, про який ти розказуєш? Uh, розказує. uh, ну поки був вовк uh, ОАСК і голови суддів, uh, ну от у нас це є, я є там Нема адміністративний. Вовка. Ти кажеш, вовк тратить. Ні, я маю на увазі вищі суди. <реку> О, є Верховний суд, є ви ще про Верховний суд. Антис... Я недавно спілкувалася на радіо, робили таке інтерв'ю. Мені дуже сподобалося ну, хороше враження справи голова Верховного суду. Я вперше раз ви. Пан Князів. Так, да? князів. Е, і м, я якраз думаю, що він був, коли от за нього голосували на посаду голови Верховного суду, що він був певною компромісною фігурою, тому що ні одна із угруповань суддівської мафії не набирала ну, потрібної кількості голосів, щоб ставити свого. Вони ж хотіли Львова. От судівська мафія хотіла Львова. Але чому це не вийшло? Бо, е, в усій кількості суддів, господарських суддів, ну, а Львов це був головою вищого господарського суду. Їх кількість менше, ніж там, скажімо, суддів загальних, да, там, які об'єднані Вищий спеціалізований суд. Ну, цивіль, цивілісти, да, цивільні, які справи розглядають. Їх набагато більше, вони там хотіли свого. Коротше що у них нічого не вийшло. Тому я би винесла, от із судової мафії, моя думка така, за. Дужки голову Верховного суду. Ну, він, по перше, ще й молодий, і він на конкурс до Верховного суду приїхав з Миколаєва. Ну, якби і в нас у громадської ради доброчесності до нього і претензій не було. На нього немає висновку жодної претензії до князева, немає. Але от Богдан Львов, який був недавно головою Вищого господарського суду, був. він якраз і належить до того кістяка цієї мафії. І ще деякі судді, які очолюють там чи десь апеляцію. Ці очолює це ще, чи ще одну там вишку. Очолює. От е, вони об'єднані в, в цей от е, конгломерат, який ми називаємо судова мафія. Вони мають колосальний вплив на Ви, раду суддів. А як вони, на раду суддя як вони ко я перебіг uh -huh. на талка? Я просто хочу зрозуміти. Тобто це якесь неформальне об'єднання людей. Вони що там зустрічаються на якісь там вечірки, дзвонюються. Тобто, я просто хочу зрозуміти знаєш... і на вечірки зустрічалися теж Женя Маторевська. Наша mm -hmm. колега, журналістка, зафільмувала, коли в бізнес-центрі Леонардо на день народження чи це по Аблова, судді Аблава був день народження, туди приїхали. І судді, і вища квалівка місія суддів приїхала. Тобто, і по моєму і ДСА, ну, коротше кажучи, вони і збираються і у них і скадніки бувають. І Вони да? реально приймають якісь да? загальні да? спільні рішення, да? узгоджують всі кандидатури, чи як ну от на плівках, навіть які набу озвучувала, mm -hmm. у них же ж була спецоперація усунення попереднього голови ради суддів. Качук такий був, да, який не сильно лягав по цю мафію. Призначили вони і поставили свого Богдана Моніча. А вони там вирішували, як з її суддів буде голосувати за суддів Конституційного суду. Ну вони теж мають цю квоту, як буде там за Вищу раду правосуддя. Більше того, на цих плівках є втручання взагалі в діяльність інших органів влади в Офісу повноваженої справ людини, в вищу квалів комісію суддів. Так, так. І це все. Не мої, як би мовити, фантазії, це Ні, матеріали не кримінальної справи, яка зараз скільки? слухається. От скільки цих людей Но Ми рахували десь от до того, як був ще в судовій системі Львов і Вовк. Ми рахували десь 10 людей, які, так це, да, які цим, цим заправляють. Але зараз з цієї десятки Вілікалєпне вилетіли Да, вилетіли вовк і вилетів Львов. Богдан Львов. І тому у мене надія, що вони почнуть зараз бадатися. Чому? Ну, боротьба за владу. Хто тепер очолить? Хто тепер буде впливати, хто тепер буде вирішувати, за кого таємним голосуванням делегати з'їзду суддів будуть таємно обирати, спираючись на свої лише переконання, внутрішні переконання. на внутрішні переконання і у кого будь об'язи за це, так, це та, та. так. А тобто, і я думаю, що є шанс, що вони не домовляться, і на фоні цього хаосу пройдуть якісь нормальні кандидати до Вищої ради правосуддя? Ну побачимо. У них немає зараз такого сильного, харизматичного лідера, як Павло Вовк. Андрюша, Портнов, Ківалов, вони фактори чи вже ні? Ківалов, я думаю, ні, а Портнов, я думаю, так. Ну, слухай, у Портнова є коріш в Офісі президента Лернов, Смірнов. І та, татарів, і, і, та, і та, татарів. І і та. Тому я думаю, що я би не скидала. У мене мало інформації, що зараз реально відбувається. Ну, що судді кажуть, не факт. Судді що кажуть? Ну ти ж точно з ними спілкуєшся. Я думаю, ну я запитання. зараз пригадую, щоб не брехати про Портнова. Останнім часом мені не надходила інформація, але не ж не сижу, знаєш, диспетчерська і не спілкуюся з усіма суддями. Я би хотіла, і я тобі скажу, що я була нещодавно. Ну виїжджала в інше місто велике в Києві в Києві в Україні, і хотіла зустрітися з одним суддею, який він не належить до судової мафії, але а... хотів би так. Да? А, але він в своєму регіоні має вплив, і я хотіла з ним зустрітися і поговорити про те, як ну його бачить, да як що зараз відбувається зв'язку з тим, що Вовка і е, Львова, і ну він забоявся. Ну він відмовився навіть неформально і не на камеру там, Так, да? Да, на жаль, тому а що він сказав? Захвозайняти, ні, новий рік не на часі, не, не на часі зайняти на. Багато справ перед Новим роком. Біда. А може це правда? Ну я просила півгодинки. Я говорила, я підійду ну навіть на менше часу. Він сказав: час, от час. потрапити до суду, тоді поговоримо. Ні, ну він не так сказав. Він сказав, що багато справ. Все в трудах, все в трудах. Так, ну Ну, і у нас же ж повна біда з цим Конституційним судом. Ну слухай, от дивися, що вони проголосували. І я от слухачам, ой, слухачам, пардон, по глядачам, глядачам хочу пояснити. А, закон про конституційний суд він передбачає порядок. Призначення суддів конституційного суду, і там просто я від цієї норми хочу битися просто головою об стіну. Що вона каже? Не треба стіна, дорога. створюється, створюється знову орган типу етичної ради, називається консультативна група, яка знову ж таки здійснює первинний якийсь фільтр. І каже, що цей правник може бути кандидатом до конституційного суду, а цей не може. І далі створює цей от список і каже: хто має квоти президенту, бери з цього списку, або Верховній Раді бери з цього списку, або з'їзду суддів, бери з цього списку і, і вони мають не співпадати, тобто це різні кандидати і. В законі написано, що Верховна Рада бере з цього списку, який рекомендований і написано, що він здатен бути суддею конституційного суду, бо він доброчесний. Це ж вимага конституції. що так, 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 так. суддями конституційного суду можуть бути тільки доброчесні вимага. І Верховна Рада голосує. Якщо не набирає голосів, ставить наступного, який годиться, наступного. Потім, коли ті, яких рекомендовано, як таких, що вони доброчесні і можуть виконувати функції Конституційного суду, не набирають голоси, тоді Верховна Рада або зі суддів ставлять на голосування тих, яких консультативний орган сказав, що вони не здатні, що вони не доброчесні. Розумієш? Це написано. Ну пам'ятаєш мультик. Оцей? Спочатку посилаємо в бій лучших і лучших, а коли лучших з лучших закінчились, тоді да, худших із худших. Пам'ятаєш там собаки, мушкетери да, вже да. забули ці мультики. Тобто, це зараз записано в законі. І закон прямо протирічить Конституції, бо Конституція не передбачає. Спробу призначити суді. когось недоброчесного суддю чи недоброчесного правника там же може а, бути. А суддя тобі скаже, що ваша це консультативна рада. Це не суд. І вона не має права приймати рішення, чи є суддя доброчесним чи ні. Хорошо немає. Ганьба а навіщо це писати в закон? Закон а... же проголосує. Ні, Богдан, ще вам. раз. Вони... А ви що, не хочете, щоб у нас суд мав свій суверенітет? Оце проклятие розумієш, по приходити суверенітет забрати у державоньки кірюветба. Суверенітет, суверенітет можливий тільки якщо як в конституції написано, що людина має відповідні моральні якості і визнано науково Рішення суду, що він шовіне тобто, це означає, що що людина розумна, обізнана. Вона знає закони, вона знає конституцію, і що вона доброчесна, Вона має силу волі. В попередньому житті мала силу волі не брати хабарі, не їздити п'яною за кермом, там, плива, знає, платити аліменти, там, і, так далі, і так далі. А ви доведіть? Що доведіть? А що вон, от, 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 от я тобі скажу, да? як в світі доводять, як, як от Польща дійшла до того, що в Польщі немає корупції? <кхем> ну. ну нема, ну масштабної нема. <кхем> ну, нема. Особливо це стосується судів, і це можна бачити, як судова гілка влади бодається із справлючою партією. Так? Що сталося у них? Вони ще в 1989 році запровадили майнову декларацію до суддів. Ну і відповідні mm -hmm. закони ухвалили, і вона передбачає, що є зарплата в судді, оце mm -hmm. є будинок в судді. Якщо будинок не б'ється mm -hmm. з зарплатою. Не розбираються чому, не розбираються суддю, просто звільняють. Тобто, якщо будинок коштує дорожче, ніж суддя може купити собі на свою суддівську зарплату, не розбирають чому причина. Це справа іншої. Справи кримінальної суддю такого одразу звільняють. Що треба доказувати? Що Що у суді, які, якого мама 27 тисяч гривень отримує зарплату, з'являється новобудова, в Польщі доказувати не треба. В Польщі такого суддю просто нахрен звільняють все. А у нас ця суддя іде кандидаткою до Вищої ради правосуддя. А тепер ще й в закон про конституційний суд, найвищий суд та, в нашій системі, це ну, суд, який має ну, шалені важелі. Може скасувати будь-який закон, скасувати будь-який указ президента, скасувати будь-яку постанову Кабміну. Це конституційний суд, да так, да, це я просто це нагадую найбільший суд країни, і тепер можна під час виборів голосувати. За тих кандидатів Верховна Рада або з суддів, або президент може призначити, то, хто не відповідає критеріям доброчесності і професійної етики. Хоча а, це прямо суперечить закону. А, а про, про більшість голосів <кхів> там, значить, от як би сказати, людішечки, які захищають цей закон, і просто ідіоти mm -hmm. корисні, які люблять це розповсюджувати. Всяка дурне благірня на зарплаті позитивне. У них, значить, такий аргумент: вони кажуть: ви подивіться. Цей проклятий захід він хоче забрати у нас наш суверенітет. О, дивіться, оце от рада, яка обирає значить, суддів до Конституційного суду. Вони ж хотіли, щоб там одразу було чотири типу, члена цієї групи від міжнародних організацій. Це вони в нас хочуть суверенітет забрати. Вони хочуть нами керувати свого Вашингтонського Сросського обкома. А Україна зараз кров'ю воїнів і починається дерьмище про там, типа шо ми, значить, во заслуговуємо на суверенітет. Що ти про це можеш сказати? Я про це можу сказати, що в тому законі, які ухвалений, це не є проблеми, бо, хоч п'ять туди постав міжнародників і ні одного українського представника, все одно далі другою статтею в цьому законі написано, що ми поклали з прибором. На те, що написали міжнародники, і ми на голосування поставимо спочатку хороших, як вважає ця консультативна потім рада, їх, да. А потім поставимо тих, яких ця рада затаврувала, сказала, що воно не доброчесно, воно не це консультативна історія. Даті Так, да, і, ми, і ми плювали, і ми поставимо на голосування. І це протирічить конституції України. Ми поставимо на голосування проголосуємо все. Отут от то вовки І от що говорять люди, які навіть, ну, які, не навіть які набагато краще розбираються в тому, що відбувається в системі цій судовій, і вони кажуть, що Верховна Рада швидше за все не проголосує за недоброчесного такого кандидата до Конституційного суду, бо це дуже публічний орган і все. А от якщо прийде голосування до з'їзду суддів, ну коли в них на, на порядок денний вже буде голосування по, по їхній квоті до Конституційного суду. Вони на зло проголосують за найгіршого кандидата, це не ну, ризик. З ким треба і проголосують на найгіршого. Тобто, того, якого написано, у кого довідка буде, що він не і некомпетентний. Тому... А ми за нього проголосуємо. А Як ну, тобто, ну що це за маразм? Тобто не написано, що рішення цієї консультативної... а тобто, вже в назві закладено, що це консультативна рада. Ні, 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 це в процесі роботи над цим законом. Наші депутати таке придумали. Тобто, логіка була логіка, депутати. логіка була ще. От в 16-му році закладалася, от коли мінялася конституція. Вся логіка була така, що дійсно створюється орган. І він відбирає з усіх правників це ж не тільки судді, це ще й науковці можуть бути, наприклад, та адвокати з усіх правників, які хочуть стати суддею конституційного суду. І, до речі, практика інших країн в тому, щоб там був мінімум суддів в конституційному суді, щоб були більше професори права, там і так далі, не пов'язані з, ну, з, з, з системою з, системою цієї мафіозної, і щоб вони. Погляд був трошки ширший, і глибший, і вищий, як це от сказати. Так? так от. І ця вибирає і пише: от дивіться, є 30 людей, ми відібрали, вони відповідають високим моральним якостям рівню і рівню визнаної наукової компетенції. А ви з цього переліку вибираєте. Ну, президент, з'їзд суддів і м, е, Верховна Рада. Ви з цього переліку порядних людей, перевірених обирайте і голосуєте. Ця логіка ще 16-го року. Е, поки працювали над цим законом, з'явилося оцей спір, що там не буде більшість міжнародників. І оця друга стаття з'явилася. Я не пам'ятаю, який її номер. Що це все можна Ну прекрасно. І, і за це ми про <світ> за це у нас проголосував Шуфрич. Uh, хто там ще голосував? Скільки там цей закон? 228? Год... Ні, це про... то продовольство. Забуду... Ти про забудовників, А За так. цей в принципі, більше Чуть-чуть більше, да. так. Да. Тобто в порядці, нормальненько, чудесно. Ну, і от саме про такі... і наскільки я розумію, що до нього вже є чіткі застереження і j 7 і Європейської комісії, і медиційської комісії, що, мовляв, треба переголосувати. Я правильно розумію? А Вони застереження як такі, щоб подавали правки до цього закону і виправляли його. Ну, щоб механізм як його не, не закрутити, щоб він відповідав, по перше, конституція, яка ще раз вона не допускає. Наша конституція прямо вимагає тільки високоморальних і науково визнану компетенцію. Люди мають, тільки їх можна можна е, висувати кандидатами в конституційний суд. От то по е, Ну, полюбив. Ну, даже... А що він юрист? Але... Криворізька юридична школа? Я тобі скажу, що Ой! Якщо буде треба, він так знаєш, піджав. Прошу. Дипло. что, не вірите. А підемо в суд. Ну, я до того, що після перемоги, яка неминуче буде, не знаю, 23 й рік чи який рік буде, дякуючи нашим Збройним силам України та й всьому українському народу, який бореться. Я думаю, перемога буде, але часи будуть складні. Будуть дуже складні часи, і знаєш, у цьому суму моєму щодо судової системи, як там все непросто і все досить довго, ще буде погано. додавала розмова недавно от, на українському радіо був відомий такий експерт. З політичних процесів як він у нього бюро а, а, політичної аналітики, якось так називається, сумчанин на сумчанин та да. віктор Віктор Боберенко, Так угу. а він в 16-му році, коли побачив 15 -му. 15 -му. серіал народ серіал Слуга народу сказав: О, це політичний проект Зеленський буде балотуватися на посаду президента. Я його так і я, і я його питаю, пане Вікторе, а що ви зараз бачите? От він. Сказав, що після перемоги буде, Нам все... всім... буде складно, Буде складно, тому що він, він каже: Я вимірюю суспільні настрої, та там електоральні настрої. І я бачу, що Зеленський швидше за все, перейменує партію Слуга народу, це бо ну назва вже дискредитована, назве наприклад Перемога. Партія зелен. Перемога... перемога Зеленського. Перемога Зеленського а? або там Зеленська, і це десь гроші. Такі заплатить, коли вкрадете ідею як завжди. 40-50% І це. Більшість в парламенті. Ну все, тоді можна але це не найбільша біда. Він далі каже. Але якщо Ще гірше Зеленський вмовить залужного піти з ним і назве Блок Залужного Зеленського чи там партія Зеленського залужного. За -зе перемога. Так. Да, ЗВЗВ. Угу. Ну, все. Тоді, в принципі, можна і на трусках то в тоді, їхати. То Тоді, <бух> то, тоді, то, тоді ця партія може набрати 70%, і це конституційна більшість. І вони зможуть міняти конституцію і взагалі ні з ким не радитися, і так далі. І це велике гроші. Вони ризик. де візьмуть? Вона мене таке одне питання: де вони візьмуть гроші? Оце мене постійно радує. От я вам скажу чесно, оці ідіоти, які там зараз щось там попукивають по позвоночку з банкової з приводу а, суверенітету, ребятки. Що мене дуже радує у всій цій історії. А денег то у вас немає Хе -хе -хе. І, і, і дати їх може тільки Захід. А Захід вам нічого просто так давати не буде, тому що всі вже дуже добре знають, хто ви такі, що таке Україна ну, в політичному сенсі цього слова. Тому це єдине, що мене радує, то скажуть, ребят, ну ви там можете голосувати, звісно, що хочете. Но лаве не буде. Богдане, і от коли я от. Слухаю тебе і подібні розмови. Я починаю або битися головою об стінку, або плакати. Цього Наталка. Чому у нас немає нашого Конрада Аденаура і Людвіга Ерхарда? Вони ж теж мали західну допомогу, мали західний вплив, але вони своїм інтелектом, доброчесністю до речі, Наталка. теж вони створили Німеччину. У Нас є тільки Юзік. А це. у нас виходить тільки оце з налигачем і треба трухі, стояти. в мене питання до ну, тебе. Де наш Аденаур і наш Людві Хергар? У нас є трухи. Це не Аденаур! Як ета? Ти це що це не Аденаур! Ну хорошо. А як же Андрій Єрмак? Це не один Ти один подивись, ауер. Він же встигає за один день врятувати світ пару разів. Розвести гуманітар. влізти в кіноіндустрію, поставити Один чоловічика свого і розумієш? — Чим тобі не Конрад Аденауер? Ну, скажи мені. Ну, це навіть більше, ніж Конрад Аденауер. — Знову ж таки, встигає спілкуватися з сексологією і ставити її Наталка. на цікаві так, місця. І що тобі ще мало, Але скажи? мені? — Але Це не Аденауер. — Ну, вибачте. я... Я говорив товариш Сталін, кадри рішають все. І, а ще він казав у других писателів, для вас нет. Ще раз повторюю питання, воно мене дуже мучить. Ну, Ти ну, розумний скажи, я чому не. нема. А, так, перефразую. Шевченка тобі, пас, Тараса Григорецька. Це Верховний засмерділо одразу. Ну, давай, Коли давай. діждемо Вашингтона з новими правильним законом? Та і... діждемось таки колись сказав Шевченка, і коли оце коли засідань погрозливо гуде, знаєш? Мені коли? Хоча... <ріх> Ні, ну скажи мені свою думку, чому Німеччина після такого, <ріх> після набагато більшої кризи для народу, для нації німецької змогла виставити на авансцену Конрада Аденаура і Людвіга Ерхарда, так, які створили це світове чудо, чому так, українська металка, нація? Дивись. Не виставила таких людей конрада Денаура У нас не буде точно. Ну це абсолютно ну скажемо інші обставини. Плюс давай так дуже багато міфів є про Німеччину. Давай не забувати, що ще 70-80-ті роки. Дві третини людей з політичної еліти – це були колишні члени НСДП. Але їм не дозволяли проваджувати ту політику, Наталка, яка так, була про. вони при самі не проваджували, але вони робили, ну, скажімо, те, що вони вважали за перестати. Ну, хорошо, нехай так. Дивись, Наталка, так. там ну, я би з Німеччини нас взагалі не порівнював, тому що Німеччина це дуже стара е, інституціональна система, які... Ні, років. Я, я, я чого згадала, тому що у них була теж допомога е, фонду Маршала. Да? Ну, програма план Маршала, маршала да. і ми план Маршала, типу, План Зеленського маємо. Да? Там хто реалізовував, розумієш, коли е, е, історики зараз підраховують, скільки грошей було виділено, там здається 3 мільярди доларів ну, на, рам... на той курс на той курс в, в рамках плана Маршала. А Сталін е, з території східної, ну як з є, окупованої НДР, ним да. Да, Німеччини, вивіз майна на 2 мільярди. Ну, тобто. Це 3 мільярди. Не така космічна сума. Все таки те, що Німеччина. Добилася такого Конечно. результату. Є вона стала демократією, настала да, успішною да. ринковою економікою, вона стала світовим лідером. Це заслуга німців передовсім да. оцих двох Конрада Денаура і його міністра фінансів Людвіга ну, Ерхарда. І вони, так, да, безумовно, і також саміх людей, які хотіли щось. Так. Але дивись, ну якщо ти прям серйозно питаєш думку, ти ж знаєш, начало. а серйозно я, я ж не себе. можу відповідати. Я ж зараз ведучий, Опять скажуть, скажу не збалансований. як ти можеш? Ганьба! Ти маєш просто бути підставкою під мікрофон. І не Де інтелектуали українські, чому вони не okay. на авансцені? Ну, ти якісь такі питання дуже риторичні задаєш. Ні, це практичне питання. Я, я ридаю через це. Дивися. Ну, по-перше, зараз на це питання відповісти дуже складно, тому що більшість дійсно інтелектуалів зараз в Пікселі на фронті або в Збройних силах в будь-якому разі перебувають. І у них трошки інше завдання. Це перше. Я категоричний неприхильник цієї фрази з приводу того, що от повернуться наші хлопці і наведуть порядок. Я теж. Це бред. Але є інші аргументи, які, до речі, дійсно абсолютно не б'ється ситуацією 2016-2021. Кількість людей. Тому що якщо в АТО брали участь ну, там, пару сотень тисяч людей по факту, то зараз, зараз в пікселі мільйон. Будемо І буде віддіватися, але. Ні, -ні, -ні чекай, я зараз закінчу да. думку. Но... То це, ну, Дивись. Ці люди, коли вони повернуться, коли, там, я думаю, більшість з них, звісно, не захоче далі служити в армії, це очевидно. Е у них буде трошечки інше лекала. Я думаю, запит. До того, щоб відбуватися в суспільстві, і ігнорувати цих людей не вийде. Тобто наше суспільство дійсно дуже зміниться. Ми реально зараз будемо дуже оголені, як оголений нерв. Я не сумніваюся тільки в одному: що Володимир Зеленський на другий термін піде, тому що ви всі чули інтерв'ю не Конрада Адинаура, а Андрія Єрмака, який вже сказав, що я буду наполягати, щоб він пішов на другий термін. Я не сумніваюся. Хоча я вважаю, що для Зеленського це моя особиста маркую, моя особиста точка зору. Я вважаю, що звичайно йому не варто йти на друге. Якщо теж. він хоче залишитися в історії як от зерцало, то йому не варто вмазуватися в те, що буде після війни. Мало того, тоді йому буде задаватися дуже багато питань про те, що було до війни, як ми в цю війну вступали, на яких умовах е, і так далі. Але я думаю, що ну зараз буде колосальний е, момент. Зміни. Ну, тобто, ти розумієш, що та політична літа, яка існувала до сьогоднішнього дня, вона вже не існує. А, ну, ну, а яка вона буде після війни, зараз абсолютно неможливо спрогнозувати, тому що політичного життя по факту зараз нема. Так. Це все буде залежати від нас з тобою, в тому числі. Нам -то придеться, ну, треба розуміти, що всі скажімо так, соціально-політично активні люди мають розуміти, що закінчення війни насправді весь двіж тільки починається, друзі. Так. І, і, і спокій нам дійсно тільки сниться. От, власне і все. І якщо ми хочемо щось змінити, нам придеться це робити самотужки. Інакше трухіни з юзиками за нас все нарішають, ребята. І це я зараз не фігура мови, включить єдиний телемарафон. Там все це є. Якщо хтось не вірить мені, будь ласка, на, Національна Рада, друзі, це правда. Телеканал Рада, промоніторте і подивіться. Це правда. Коли ми бачимо людину, яка проходить по корупційній, всі органи, всі органи зам'яли справу. Тільки Набу, слава Богу, передало в суд по публічній спробі е, дати хабаря поліцейському. В будь-якій нормальній країні ця людина вже точно поклала мандат. Що найменше, але в Україні ця людина продовжує грати роль Діда Мороза. Да, Діда Мороза. Ну і так далі, друзі. І про суди туди-сюди. Е... В общем, буде весело, друзі, все, що я можу сказати. І це то, коли кажуть, Буткевич, чому такий зрадофіл? От тому, друзі. Тому що, да, президент сказав хороші слова, молодець. І я навіть встрачь цього приводу не влажу. Но є ж бекграунд. Тобто, коли Зеленський назовні, це прекрасно. А коли всередину, ми будемо робити вигляд, що нічого не відбувається, все ок, да? Не будемо. Не будемо. Наталка Соколенко, ладно вже, громадська активістка. І з тобою, хай буде так. Журналістка, телеведуча, радіоведуча, публіцистка все перерахував. Ну, Вроді все. Спортсмен і спортсмен, спортсменкамсамолка була ні, не була. Ні, слава ні, Богу, ні. і найголовніше я відмовилася. Мені пропонували знаєш, такий цікавий хабар. Можна не піти буде в школу цілих О. два дні. Ви зможете там піти, куди я кажу: ні, в Комсомол я вступати не буду. От таке, друзі. Ну і я не був навіть піонером, навіть яктебріонком. Чому дуже радий. Ти настільки за мене молодший. До зустрічі, друзі, до зустрічі.